Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про шмоточки секонд-хенду. На вулиці жахлива погода, там мінус, тому вирішила привітатись з вами з дому. І, власне, зараз ми вирушаємо на секонд-хенд. Там сьогодні день завозу, повне оновлення товару. Ціна за кілограм 217 гривень. І перша річ, яку я вам хочу показати, це ось такий джемпер Лорен Ральф Лорен. Дуже красивий зелений колір, має ось таку нашивку бренду, в'язка косичка. І склад тканини тут 100% котон. Ось тут є всі бірочки, що свідчить, що це оригінал. Має він V-подібний виріз, не дуже довгий, середньої довжини, але він не в ідеальному стані. Видно, що він ношений, тому брати його не буду. І ще один джемперок в розмірі М. Він такого сірого, срібного кольору. Полоски має зелені і блакитні. Склад тканини 70% віскоза. І у нього теж V-подібний виріз. Сама тканина не є плотна, вона досить тоненька, тому він більше підійде на весну або осінь теплу. Дуже в нього такі приємні, ненасичені, ядрені кольори. І склад тканини мені теж тут подобається. Єдине, що на рукавчику має маленьку затяжку. А ось це блуза шовкова 42-го розміру. Видно, що вона вінтажна по бірці. Так само це помітно по гудзиках. Власне, ці гудзики мені не подобаються. Занадто вони прості. Хоча сам фасон цієї сорочки непоганий. Вона двобортна. Рукавчики досить широкі, такими от валанами йдуть, внизу вони призібрані. Теж непоганий у неї комірець, загалом і колір, і стан її теж досить добре збережені. Але брати її не буду, власне, через її гудзики. Вони мені дуже не подобаються, і перешивати, переробляти я не хочу, тим більше в такому кольорі у мене вже є дві шовкові сорочки. І ось такий джемперок сірого графітового кольору. Склад тканини тут 70% акрил, 15% вовна і 15% махір. Ось такий в нього шикарний комір. Але мені не подобається його довжина. Він і не светр, і не туніка. Ось таке щось незрозуміле, доходить до середини бедра, що мені не подобається. Знайшла я ще одну прикольну сорочку. Це Tommy Hilfiger. На сорочці є нашивка характерна для цього бренду. Єдине, що зрізана бірочка, але по відчуттях це котон. Не подобається мені в ній от комірець якийсь він незрозумілий. І рукавчики якісь такі, от, як робоча виглядає. Хоча під якийсь піджачок можна було б носити. Не знаю, треба на рахунок цієї сорочки ще подумати. Знайшла я джинси фірми Benetton. Ось такого чорно-сірого кольору. Власне, цей колір мені дуже подобається, оскільки до нього не буде чіплятися різні ворсинки. Ось такі джинси скіни вони. І знайшла я ще одні чорні штани. Цього разу це штани з защіпами. Власне, через це я їх і взяла поміряти. Склад тканини тут не дуже. Ось, ви бачите бірочку. Але сіли вони дуже-дуже непогано на мені. Я давно, власне, шукала такі штанішки-банани з защіпами донизу, щоб були завужені трішки, не дуже довгі. Ось ззаді тут теж такі от кишеньки є. Дуже мені вони сподобались, тому я їх точно візьму, навіть не зважаючи на їх склад тканини. Ідемо їх поважимо. Вони єдина річ, яку я вирішила сьогодні купляти, і заважили вони 96 гривень. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Па-па!